На Рівненщині продовжують знаходити пам'ятки війни. У селі Колоденка поблизу Рівного на присадибній ділянці господарі виявили 45-міліметровий артснаряд. Подібний артефакт знайшли і в селі Бугаївка Радивилівського району. Щоправда, викопаний тут артснаряд виявився 100-міліметровим. Ще один артилерійський снаряд, цього разу 76-міліметровий, знайшли в селі Кухоцька Воля Зарічненського району. Усі знахідки – часів Другої світової війни. Знайдені боєприпаси піротехніки МНС вивезли у безпечне місце, де її підірвали.